Міжнародний проєкт «Апранін» являється інструментом для стимулювання сталого енергетичного використання великого потенціалу відходів деревної біомаси, що утворюється під час обрізки та викорчовування плантацій багаторічних сільськогосподарських насаджень. В рамках проєкту протягом опалювального сезону 2017-2018 років було реалізовано 5 демонстраційних проєктів з енергетичного використання даних відходів в різних регіонах України. Демонстрація, як співпраця різних зацікавлених сторін, дала змогу довести, що енергетична утилізація відходів дозволяє не тільки вирішити проблему їх накопичення, а й створити додаткову додану вартість для всіх учасників ланцюжка перетворення. Перший демонстраційний ланцюг був ініційований Вінницькою обласною державною адміністрацією. Обрізку, збір та зберігання деревної біомаси виконали місцеві садівники. Виробництво тріски, її фасування та транспортування до котельні забезпечили агросервісна і транспортна компанії. Біопаливо було використано для опалення об'єкту соціальної сфери. Ми зараз знаходимося в селищі Тиврів, в будинку інтернату геріатричного профілю. Це обласний комунальний заклад. Він знаходиться на балансі Вінницької обласної ради. Ми брали участь в даному проєкті, що стосується популяризації використання саме обрізок садових дерев, їх заготівлю, їх перетворення на щепу і спалення в об'єктах теплогенерації на котельнях. На цій котельні у нас було встановлено 3 газових котла. Один котел газовий ми демонтували і на його місці встановили котел Колві потужністю 600 кВт, який працює на щепі. Орієнтовно, в залежності від температури навколишнього середовища, ми використовуємо біля 2 тонн на добу. Другий демонстраційний ланцюг був ініційований товариством з обмеженою відповідальністю «Тріада МК» на базі виробничих потужностей у Муровано-Кирилецькому районі Вінницької області. Спеціалізована агросервісна компанія провела викорчовування фруктових дерев. Наступні технологічні операції від заготівлі деревини до її переробки у паливні гранули забезпечені місцевим підприємством. Гранули були перевезені та використані у котельні із біопаливним котлом. На всій Вінницькій області, також в Україні, старі сади – це є біда селян, тому що землю при розпайовці передали людям, люди деякий час збирали урожай, після цього ці дерева перестали плодоносити. На сьогоднішній день це все заросло і люди платять налог на землю, не використовуючи взагалі цю землю. Раніше при корчуванні садів всі залишки залишалися в садах, вони або гнили, або їх спалювали. А зараз, звичайно, ми переробляємо їх на пілет. Все почалось із того, що виникла необхідність корчування старих плодових насаджень, які перестали бути рентабельними. Саме корчування і робота по освоєнню таких земель дуже енергозатратний процес. Для того, щоб хоч якось відбити всі затрати на освоєння таких земель і ефективно і раціонально використати ту біомасу, яка є на цих земельних ділянках, виникла ідея поставити лінію по виготовленню пілет. Продуктивність самого гранулятора 1,5 тонни на годину. Третій демонстраційний ланцюг був ініційований у селі Нова Олександрівка Згурівського району Київської області місцевим сільськогосподарським підприємством, яке забезпечило обрізку яблунь та подрібної деревини у кускове біопаливо, яке доставлялося до кінцевого споживача. У екстенсивних яблуневих садах віком понад 40 років із щільністю посадки 156 дерев на гектар, які обрізаються вручну раз у 3 роки, утворюється від 7 до понад 10 тонн з гектару деревини. Робітники обрізають дерева та укладають гілля у волок посередині рядка. Далі, використовуючи агрегатований до трактора подрібнювач, деревину рубають у кускове біопаливо розміром до 13 см, яке зразу фасують у мішки. Повні мішки завантажують у тракторний причеп та перевозять до котелень. Сьогодні в селі обрізки садів – це енергоресурс, який вже з успіхом використовують для опалення об'єктів соціальної сфери та для виробництва теплової енергії для промисловості. Четвертий демонстраційний ланцюг був ініційований Болградською міською радою. Обрізку, збір та зберігання виноградної лози забезпечило місцеве сільськогосподарське підприємство. Транспортування біомаси, подріблення та брикетування провели на біопаливному міні-заводі у селі Кам'янка Ізмаїльського району. Паливні брикети були перевезені та використані в місті Болград. Ми бачимо великий потенціал невикористаної біомаси у нас в районі. Наш район є аграрним. Із технічних культур в нашому районі переважають виноградники. Понад 3,5 тисячі гектарів. Кожною весною виноград дуже сильно обрізається і багато відходів виноградної лози. Це десь приблизно від 2,5 до 4,5 тонн з гектара. Ідея проєкту, з якою вийшло місто, така, щоб цю біомасу можна було використовувати на потреби міських закладів бюджетних і районних. Це опалювання дитячих садків, шкіл, лікарень.
або приватного бізнесу. Завдяки фахівцям проекту ми змогли показати, що можна і цю лозу виноградну переробляти на брикети, також на щепу і спалювати її ефективно в котлах. 5-й демонстраційний ланцюг був ініційований Black Sea Fruit Company у селі Константинівка Мелітопольського району Запорізької області. Всі технологічні операції – обрізка, виштовхування, зберігання біомаси, її подріблення у тріску та логістику біопалива – проведено безпосередньо самою компанією. Тріска використана для опалення офісної будівлі. Разработали энергетическую программу, обрезанный сад в тепло в дом. Закупили специальное оборудование, технику. Также подвязались к тепловым твердотопливным котлам. Закупили таких котлов где-то порядка до 5 штук, которые практически обеспечивают теплом все производственные и административные помещения. Через дробилку обрабатывается хмыз, превращается в щепу. После этого транспортируются в специальные места для хранения. В осеннее время мы начинаем загружать свои бункера. Под каждый котел готовится накопитель до 20 тонн. Он загружается с трактора. Там специальная система подачи автоматическая, шнековая, поставляет щепу в котел. Самым дешевым эквивалентом и источником тепла по сравнению с дровами, углем, пелетами, конечно, есть древесная щепа. Таким чином, проект Апранін, що був задуманий як спусковий механізм, дозволив розповсюдити використання деревини від обрізки та викорчовування в різних регіонах України. Реалізація демонстраційних проєктів у Вінницькій, Київській, Запорізькій та Одеській областях дала змогу підвищити обізнаність аграрного та енергетичного секторів щодо економічних та неекономічних переваг використання біомаси обрізки та викорчовування як альтернативного джерела енергії. Ініціатори демонстраційних ланцюжків та всі інші зацікавлені сторони отримали позитивний досвід енергетичної утилізації біомаси та зменшили загальний скептицизм щодо технічних труднощів. Це дозволить в подальшому збільшувати кількість вдало реалізованих біоенергетичних проєктів на основі біомаси з відходів садівництва.